Вогнева підготовка, стрільба бойовими патронами з автомату Калашникова та ознайомлення з технікою десантно-штурмових військ. Все це у програмі вишколу жіночого батальйону. Так званий день-другий у дівчат. Перший день був більш теоретичний, а другий – практика з самого ранку. Все проходить під досвідченим керівництвом інструкторів. Початкова вправа – виконання бойових стрільб, 8 залікових пострілів на влучність. Стріляють бойовими патронами, перед цим – інструктаж. Вчать дівчат і орієнтуватися на місцевості, використовуючи засоби зв'язку. Ці радіостанції мають можливість шифрування мови. Це дуже хороший плюс у порівнянні з радіостанціями, які у нас використовувалися до 2014 року. Тому що у 2014 році у нас використовувалися такі громіздкі станції. Вони аналогові були, без шифрування їх легко можна було виявити, подавити ці радіостанції. Тому от ми перейшли на радіостанції нового зразка, це радіостанції Motorola на даний момент, Харіс ми використовуємо та радіостанції Аселса. Засоби зв'язку, у зв'язку з тим, що технології світові технології розвиваються невпинно, вони також удосконалюються, міняються. І зараз надзвичайно важливо, щоб людина, яка приходила, ставала зв'язківцем, була освіченою, мала можливість з складними системами зв'язку мати змогу впоратися. І, звичайно, сьогоднішнє заняття саме для того, щоб показати широкий спектр їх можливостей і дати можливість практично покористуватися і встановити самі елементарні вправи. Військова екіпіровка – теж важливий етап. Саме вона може врятувати бійця під час бою. Правильне розміщення деталей одягу та зброї. При цьому не варто забувати і про зручність. Під час ознайомлення з військовою екіпіровкою є можливість, по-перше, підготуватися до виконання стрільб, тому що стрільби вони виконують в бронежилеті та в бойовому шоломі. Також основні характеристики стрілецької зброї та гранатометів дають можливість оцінити, наскільки потужним є озброєння бійця і наскільки вправно він повинен володіти та фізично повинен бути підготовлений, щоб в екіпіровці змогти переносити і стрілецьку зброю, і гранатомет, і боєкомплект до нього. Дівчата повинні вміти підлаштовувати під себе екіпіровку, щоб у разі потреби долати чималі відстані у спецодязі та зі зброєю. Саме перше, це треба його підігнати. Саме перше. Підігнали бронежилет, одягли бронежилет, якщо ви будете ходити, автомат носити під бронежилетом, да? То на бронежилеті, то і потім підганяють зараз підгоним і автомат. Раз, і сюди встановити. На практиці була і справжня техніка. Це бойова машина піхоти разом з екіпажем. До організації заходу долучилася 5-та окрема батальйонна група десантно-штурмових військ Збройних сил України, яка зараз розміщується на теренах Полтавщини. І, відповідно, вони надали бойову машину піхоти, екіпаж, який дуже детально і кваліфіковано дає інформацію про цю бойову машину і її бойове застосування. Дівчата могли не тільки послухати характеристики даного виду транспорту, а й спробувати розміститися в ній. БМП-1. Машина запланована подолати відстань 600 кілометрів. Вона предназначена для враження як озброєння, як техніки противника, так і живої сили. Розрахована в неї пушка на вистріл враження противника відстань 4 кілометра, 4 тисячі метрів. Є ще додатково кулемет, який вражає противника на відстані до 2 кілометрів.
Техніка дозволяє в найкоротші терміни доставляти десантне відділення в район виконання бойових завдань та забезпечує їм пересування на швидкості 65 км за годину при умові, що дорога рівна. В інших випадках швидкість сягає 40-45 км на годину. Дана машина може долати і водяні перешкоди. Під час практичних дій провели і тактичну гру «Захоплення гори». Учасників умовно поділили на підрозділи. Тут вони мали використати всі навички і уміння, щоб вміло вести наступ і оборону, і вийти з бою з мінімальними втратами. Якщо ж бійця поранили, то вміло надати першу медичну допомогу. У кожному підрозділі свій командир, якого мали слухати і виконувати накази. Вмілість дій, обрання правильної тактики, а головне – злагодженість. Запорука перемоги у даній тактичній грі.